54-річна італійська діва Моніка Белуччі днями відвідала одну з найпопулярніших у Франції церемоній нагородження Сезар. Акторка з'явилася на одній з червоних килимових доріжок в модному вбранні актуального у всі часи чорного кольору. Однак не на красу зірки звертали увагу її фанати, а на один недолік, який відразу кидався в очі. Справа у тому, що Моніка чомусь забула привести до ладу руки та нігті. Така неповага з боку Белуччі збентежила її фанатів. Дуже контрастував неохайний манікюр і на тлі розкішного убрання селебриті, що складається з класичних брюк і піджака, розшитого бісером.